Дільниця селі Колодівка розташована в приміщенні школи. В коридорі декілька осіб чекають своєї черги, аби зайти в приміщення для голосування. Серед них і Марія Тонюк. Розповідає, що через карантин йшла на виборчу дільницю з острахом. Мені дуже страшно, тому що в мене і бронхи, і в мене страшна камінна хвороба, я була на операції. Я думаю, так, аби менше людей, щоб я не заразилася, бо боюся, бо вже не молода і ще і хвора. Ну, таке, щоб трохи нам було легше старим дожити. Поруч із чергою вхід до приміщення для голосування. При вході Наталія Родчин міряє температуру виборцям. Перевіряю паспорт, масочка, щоб людина була, дистанція, щоб нас дотримувалася. Так, щоб... Оскільки людей запускаєте, скільки взагалі ми маємо право бути на такій от дільниці? По двоє людей запускаємо, так, щоб в межах чотирьох людей було не більше. Так, такий час наш, що ми мусимо дотримуватися дистанції для нашої безпеки, для людей безпеки. Стараємося, щоб було все в порядку. Ярослав Долішній також чекає в черзі, аби зайти на дільницю. Каже, що від майбутнього керівника громади чекає покращення інфраструктури. Ну, перше всього, все це є дорога, сполучені. Щоб був транспорт, так, автобуси би надали. Так, як на даний час зараз автобус їде по 4 гривні, а то, що було по 16, то є різниця. На дільниці в Колодіївці порушень не було зафіксовано, каже голова дільничної виборчої комісії Вероніка Данилюк. Дільниця розпочала свою роботу вчасно. Загалом є людей у списку 387, з них 36 на дому, голосують за місцем перебування, і на даний момент явка 55 людей. Загалом членів комісії є 11, але з них мінус троє – це голова, заступник і секретар. На даний момент є, якщо я не помиляюся, 8 спостерігачів. Всього на цих виборах на дільниці проголосувало 224 виборці. Галина Марійчин, Роман Булалик. Новини на Суспільному. Прикарпаття.